Своїми словами, рішеннями допомогою створив цю парафію, яка була маленьке зернятко, і тепер можете бачити зростання. Тому сердечно вас вітаємо у нашій громаді. Архієпископ є завжди головою місцевої єпархії, місцевої дієцезії. І так в практиці настається кожній парафії. Тому та зустріч різдвяна показує ваше служіння. Коли проживає єпископ, тоді прибуває апостол своїм словом, і ми, як і створені твоїм словом, очікуємо на навчання і просимо про молитву за всю нашу парафію і за тих людей, яким маємо свідчити про Ісуса Христа. Дуже тішуся, що разом з вами хочу тут молитися. Це перший раз, як сам відправляю цю святу месу в цьому костелі, який консекрував кардинал Конрад Краєвський. Сьогодні також разом з вами хочу молитися за нього, про повернення до здоров'я, лікарня, допомогся додому після цієї хвороби коронавірус. Ми вдячні йому за цей великий жест присутності Святого Папи Франциска через нього. І також хочу молитися за ваших душпастерів, отця Григорія Лукаша, за вас тут присутніх, цілу спільноту парафіянів, випрошуючи потрібні благодати на кожен день вашого життя. Я думаю Слово, вчинком і небарством, моя родина. Всемогутній вічний Боже, світло душі вірне, благоволи милостиво наповнити світ Твоєю славою. Серед свого народу проголошує власну славу. У згромадженні Всевишнього вона уста розпаляє. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога. Дорогі брати і священці, дорогі діти, улюблені брати і сестри. Щойно ми почули урочистий гімн про Слово, яке є світлом людей. Першим словом, яке вийшло з Божих уст над хаосом і пусткою створеною землі, було слово, яке переламало темряву, що простягалася над поверхнею води. Нехай станеться світло, сказав Творець, і сталося світло. Бог новонародженому Ісусі промовляє черговий раз своє «Нехай станеться світло», і до нас приходить Божий Син, якого святий Йоанн називає «світлом правдивим, що просвічує кожну людину». Мить його народження на землю зійшла велика ясність, яка освітила кожну людину. Ця ясність – це любов, якої завжди, а тепер особливо потребує людство. Проявом цієї любові є любов до ближнього, яка виявляється через різні справи милосердя щодо душі і тіла. Це конкретні вказівки для відповідального і відважного втілення любові щоденне життя. Застерегти грішника, невмілого навчити тому, хто перебуває у сумнівах, добре порадити, тішити засмученого, плаче зносити кривди,
щиро прощати образи, молитися за живих і померлих. А також нагодувати голодних, напоїти справних, одягнути нагих, подорожніх прийняти додому, потішити в'язнів, відвідати хворих і похоронити померлих. Чудово пояснив таку вифлеємську дорогу любові святий Августин, який сказав: «Що ж матиму з того, що Христос народився в тисячі в'ясел, якщо Він не народився в серці? Тому що Христос народився в людському серці, щоб любов була не лише на словах, а й у чинках, ми повинні прийняти від новонародженого два особливі дари. Перший з цих дарів – це радість. Коли ангел розповідав про народження Божої дитини, він сказав: «Звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовим Спаситель, він же Христос Господь». Бог через ангела каже нам тішитися з приходу на світ свого Сина. За кожним разом, коли ми святкуємо Різдво, згадуючи момент, коли Бог оселився посеред нас, в нас відроджується радість. Ми виспівуємо її в гарних колядках, які показують нам Бога і Його любов, яка спонукала другу Божу особу стати одним із нас. У своєму народженні і в оплоченні Він прийняв усі людські нещастя і ніби хотів сказати: «Людино, подивися, наскільки ти важлива і велика, що я задля тебе став твоїм братом, людиною. Тому як же не радіти тією радістю, що походить з віри, яка виростає з досвіду познання Бога, з приязні і любові до Божого Сина. Різдвяні свята такі радісні, тому що ми усвідомлюємо собі присутність Бога на землі і Його любов до нас». Другим великим даром Різдва є дар миру. Він набирає для нас особливого значення тепер, коли при святковій вечері не вистачає когось з близьких людей. Не в одній родині пусте місце стало символом тухи за миром і нагадуванням про втрату когось з близьких. Тому, дивлячись на Боже дітя, просимо з довірою Бога: «Збережи нас від подальшої війни, дай миру і надії на щасливе життя та припинення пандемії». Мої дорогі, урочистість Христового Різдва усвідомлює нам, що невидимий Бог став Еммануїлом, тобто Богом з нами. Тому і ми всі разом з великою радістю і вірою співаємо: «Нині родився нам Христос Спаситель, і Слово стало тілом і оселилося між нами». Народження Божого Сина – це для нас знак Божої тухи за нами. Тому Він став і із одним з нас, щоб спасти свій люд і гріхи. Папа Франциск одному з інтерв'ю сказав: «Різдво – це для мене час надії і ніжності, час зустрічі з Богом, який завжди шукав свій народ, він його охороняв, обіцяв завжди бути з ним. Ми також приходимо у Вифлеєм до Христа. Наш Вифлеєм – це ця святиня, звідси ми виходимо в життя з його благодаттю і благословенням. Тому в цей радісний період прошу вас, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не лише говорив, що вірить, а й жив і поступав як людина віруюча, зберігав заповідь любові до Бога ближнього, так як це робив святий Йосип, який даний нам за духовного
проповідника цього року на шпаталах віри і довіри до Бога. Ми називаємо його мужнім опікуном святої родини та добрим отцем церкви. Як і всі інші, він відчував сумніви та смуток, але знав, що сили слід шукати в Бозі, і у нього він вмів шукати поради. Він знав, як використовувати дари, отримані від Бога. Мужність, осудливість, працьовитість. Євангелія називає його правдом, тому шукаємо, відкриваємо в ньому великого заступника нашої славної доби, щоб ми могли ставати людьми праведними, так як він. Святий Йоанн Павло II виділяв його працьовитість. На його думку, через те, що родина з Назарету є взірцем і прикладом для всіх людських сімей, то прикладом є також праця Ісуса, яку він виконував разом зі святим опікуном Теслою. Людська праця завдяки. Ісусе, ти призначив Петра главою церкви. Будь постійною допомогою його наступнику, нашому папі. Тебе просимо. Що Син твій Ісус Христос став людиною. Просимо тебе, вислухай наші покірні прохання і обороняй нас від зла дочасного через Христа Господа нашого. Спільну молитву. Це великий знак для нас. Сьогодні отець архієпископ згадував про святого Йосипа, я хочу згадати про іншого Йосипа, Йосипа Дінчевського, пастиря Львова, який за час свого служіння в Львівській церкві відкрив понад 300 храмів. Теж служив церкві Львівській в дуже непростий час. Це був час міжвоєнний, час перед якраз громадянської війни, після громадянської війни. І я в цьому бачу теж, тобто ми бачимо теж те, як Бог діє. Бог посилає, відкриває, послуговується інструментами конкретних людей, конкретними руками, ногами. І за це ми хочемо вам дякувати. Знаємо величезну вашу участь в розбудові цієї парафії. Також хочемо дякувати вам за те, що ви є для нас знаком служіння. Хочемо побажати досвіду, щоденного досвіду близькості Бога, щоденного досвіду оновлення Духом Святим, щоб винесли це світло Львівській церкві. Всі ми є дітьми Божими, а діти на Різдво зазвичай тішаться солодощем. Віддають найцінніше, підказує моя дружина. Ми хочемо вам символічно подарувати ці цукерки від дітей парафії Святого Івана Павла II, від сімей парафії Івана Павла II і від всіх, хто тут сьогодні з вами разом молиться, і тих, хто молиться по домах, не маючи можливості сьогодні прийти до нас. Тут є така кількість цукерок, яка є дітей нашої парафії. Від кожної дитини один цукерок. Тут на році буде більше.
вертеп. Вертеп, після вертепу різдвяна зустріч в центрі Івана Павла. Там всіх запрошую. Дякую вам за цю живу святиню, якою є ви. Ми співаємо з одних пісонок. Святиня це не тільки цей дом з каменів і золота, але сердецький нога. Дякую вам за ваше серце, яке тут приходить до вас. Нехай Бог благословляє вам всім новому році, а Божа Матір буде на вас найбільшою Матір Божою. Христос страждає. Амінь.